Смертельний конфлікт у камері СІЗО. Підозрюваний у вбивстві – вбив сокамерника, засудженого за грабіж. Останній зміг дістати алкоголь та, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, став прискипатися до свого сусіда по камері. Той, маючи проблеми з ментальним здоров'ям, кинувся на кривдника з кулаками та вбив його. Працівники СІЗО самі задокументували НП. Перевірка їхніх дій тривала майже півроку. І в прокуратурі вирішили, що працівники слідчого ізолятору винні у тому, що сталося. Адже за інструкцією мали б розділяти засудженого та підозрюваного, до того ж, який мав проблеми з психікою. Крім цього, саме працівники слідчого ізолятору повинні були провести вранці перевірку та виявити заборонений алкоголь або зафіксувати стан алкогольного сп'яніння засудженого. До того ж, особа, що підозрюється у вбивстві, була в цій камері, вона потребувала особливих умов тримання через його психічний стан. Тому саме наразі позиція прокуратури, що халатні дії працівників СІЗО, а саме те, що особа була на підпитку, особа мала психічний стан неврівноважений, до того ж, за інструкцією, ці особи не повинні знаходитися в одній камері. І внаслідок сукупності цих факторів повідомлено про підозру двом співробітникам СІЗО. Підозру оголошено молодшому інспектору та старшому по корпусу СІЗО. Якщо їхня провина буде доведена у суді, то їм може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Марина Ніколаєва, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости».